Зараз я передаю слово пані Вікторії. Доброго дня, шановні колеги, шановні гості, сільський голова Мокрокалирської ОТГ Вікторія Пипа. Наша громада утворилася, одна з 159 перших класів України, у 2015 році. Кількість громади налічує 4300 осіб. Це маленька сільська громада, яка межує з Кіровоградською областю. Дуже багато було проблем на початку створення громади, але ми все змогли це владнати, все удосконалити, все напрацювати. За період існування Мокрокалирської громади було реалізовано дуже багато проєктів. Їхня кількість налічує близько 20, і вони стосуються різних сфер. Тобто тут у нас брали участь і проуновські проєкти, і Юліт з Європою, і спонсорські кошти, і місцевий бюджет, і інфраструктурна субвенція. Зараз я коротенько вам розкажу, що ми робили на протязі цих двох років існування громади. Значить, в 2015 році розпочалася програма розвитку від ООН, і в нас є дві громадські організації, які взяли участь у цих програмах. Громадська організація ВИС і громадська організація Королинова гірка. Були передбачені два проекти по капітальному ремонту фельдшерського пункту села Єлизаветка і по заміні вікон в рамках проекту «Енергоефективні заходи в школі Мокрокалигірка». Ці проекти були успішно реалізовані і закінчені в 2016 році. Долучилися громадськість до цього. Була однією з умов фінансування цієї програми було, що 5% обов'язково має внести свій внесок громада, тобто населені пункти, в яких реалізовується даний проєкт. Люди всі активно підтримали дану пропозицію, і завдяки активності людей саме реалізувалися ці два проекти. Наступний слайд, будь ласка. Також у нас розроблена програма навчання лікарських кадрів. Ця програма є розвиткова для громади через те, що ви знаєте, як на периферії, яка складна ситуація з кадрами. Сьогодні вже це питання неоднозначно звучало. Особливо з медичними кадрами. Катастрофічно не вистачає лікарів загальної практики сімейної медицини. Ми розробили програму, свою громадську програму, яка діє до 2022 року. І передбачено більше півмільйона коштів на навчання лікарських кадрів. Зараз ми навчаємо дитину-інтерна, яка закінчує навчання, ось 2 роки будемо навчати, і навчаємо молоду дитину, яка поступила після школи. Наступний слайд, будь ласка. В минулому році було у нас прийнята теж програма місцева «Безпечне село». Що вона собою представляє? Ця програма передбачає встановлення відеоспостереження по населених пунктах громади. Розпочали ми із центральної садиби. Цей проєкт коштував 250 тисяч гривень. Камери стоять в усіх ключових точках села, тобто в центрі села, на в'їздах, виїздах. На в'їздах-виїздах стоять камери, які фіксують номера машин, час, коли виїхала машина. І це полегшує роботу і сільській раді, і поліції. Через те, що є різні нюанси, ви всі знаєте, що таке жити в селі. І дуже це відеоспостереження допомагає у визначенні тієї чи іншої проблеми швидко. На наступні роки передбачається, ця програма в нас розроблена до 2020 року, і буде відеоспостереження встановлене в усіх селах нашої громади. Наступний слайд, будь ласка. В цьому році було зроблено капітальний ремонт котельні Мокрокалирської школи. В нас ця школа велика, в центральній садибі, вона дуже багато тягне ресурсу на оплату природнього газу, і тому було вирішено зробити альтернативу природньому газу. Тому ми встановили 2 твердопаливних котли, і зараз опалюємо нашу школу на твердому паливі. Цей проєкт
біля 600 тисяч його вартість. І ці це видатки були капітальні видатки, які минулому році видавала освіта на наші школи. Не освіта, а обласна адміністрація. Будь ласка, наступний слайд. Зараз у нас відбувається капітальний ремонт водогону в селі Любисток за кошти благодійного фонду разом з компанією «Керні». Позаминулого року був написаний проєкт по реконструкції даного водогону і поданий на Державний фонд регіонального розвитку. Але, на жаль, два роки підряд цей проєкт у нас, нас не підтримали і він, на жаль, був не реалізований. Ми знайшли вихід із ситуації, ми запросили наших орендарів земель, які в нас орендують леву частку земель. І дякуючи їм, зараз практично вже на фінальному етапі закінчується прокладання водогону. Фактично вартість робіт 354 тисячі гривень. Наступний слайд, будь ласка. Зараз також відбувається капітальний ремонт сільського спортзалу за кошти інфраструктурної субвенції. Цей проєкт, вартість проєкту 1 мільйон 212 тисяч, він зараз знаходиться на початковій стадії, через те, що ви бачите самі на знімках, в якому стані він був цей спортзал. Зараз він реконструюється повністю і я думаю, що в цьому році ми зробимо, перекриємо його, вже стіни, в принципі, укріпили і потихеньку будемо закінчувати його. Наступний слайд. Також в нас є село, в яке входить в нашу об'єднану громаду, Суха Калигірка. Зараз в цьому селі також відбувається капітальний ремонт дитячого садка. Цей дитячий садок, ви бачите, в якому був стані. Діти були тимчасово переміщені в другу будівлю, пристосовану до дитячого садочка. Зараз також уже майже на фіналі знаходиться реконструкція даного приміщення. Це також інфраструктурна субвенція, яка нам надійшла цього року. Його вартість 594 тисячі гривень. Наступний слайд. Також подано вже на тендер документація і затверджена в обласній адміністрації проєкт на придбання техніки для комунального підприємства «Комунальник» села Мокра Калигірка. На це буде придбано трактор, причіп і отвал на загальну суму 640 тисяч гривень. Наступний слайд. Також зараз відбувається капітальний ремонт котельні в селі Ярошівка, амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Це за місцевий бюджет, він виконується на суму 198 тисяч гривень. Наступний слайд. Минулого року за кошти інфраструктурної субвенції також було зроблено капітальний ремонт вуличного освітлення по 6 підстанціях в селі Ярошівка, де повністю не було освітлення в нижній частині села, тому зараз село сіяє, люди задоволені і вартість робіт становила 395 тисяч гривень. Також зроблені ремонти в кожному населеному пункті, ось в село Єлизаветка. Наступний слайд, будь ласка. Мокра Калигірка, Ярошівка і Суха Калигірка. Це все проекти, які також реалізовувалися за кошти інфраструктурної субвенції, яка надійшла в 2016 році. Було прокладено майже 2 кілометри доріг на загальну суму, ну, теж біля, трошки більше, як 2 мільйона гривень. Прошу, наступний слайд. Також було зроблено реконструкцію приміщення під теплогенераторну із встановленням двох твердопаливних котлів для теплопостачання амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Мокра Калигірка та дитячого садочка «Ромашка». Дитячий садочок у нас був на електроопаленні. Амбулаторія взагалі була без опалення останнім часом через те, що котли, які були встановлені чугунні, вони вийшли з ладу і рік це приміщення не опалювалося. Було підтримано депутатами сільської ради, виконавчим комітетом зробити таку загальну котельню на два об'єкти. І ця фактична вартість цих робіт становила 974 тисячі гривень. Ці котли працюють на біопаливі, тобто на пелетах, які ми закупляємо поряд у Шполянському районі. І вони мають результат. Вже за рік роботи, не за рік, а з нового року ми опалювали, то побачили реальну економію коштів.
Наступний слайд. Також зроблено було минулому році капітальний ремонт приміщення сільської ради під центр надання адміністративних послуг. Це приміщення ремонтувалося з усіх джерел, які тільки можна передбачити. Тобто, починали ми ремонт цього приміщення із місцевого бюджету. Потім, отримавши інфраструктурну субвенцію, зробили капітальний ремонт всередині приміщення. Нашим керівником економічного відділу був написаний проєкт на програму «ЮЛІД» разом з Європою, який ми успішно захистили і придбали комп'ютерну техніку, меблі, програмне забезпечення, пройшли повністю навчання працівники ЦНАПу по 5 модулях. Цей проєкт також підтримала Європа десь біля 200 тисяч гривень. Також для бек-офісів придбавалося і меблі, і комп'ютерне обладнання за кошти депутатів обласної ради, за кошти наших місцевих підприємців, які активно долучилися і зробили дуже гарний показовий ЦНАП, так як для сільської місцевості, для жителів нашої громади. Прошу наступний слайд. В минулому році на економію коштів, які в нас лишилися з інфраструктурної субвенції, було зроблено капітальний ремонт частини приміщення під реабілітаційний центр для учасників АТО та людей з обмеженими фізичними можливостями. Зроблено повністю ремонт у цьому приміщенні, як ви бачите, європейських стандартів. І по програмі Державного фонду регіонального розвитку був підтриманий проєкт на суму 306 тисяч гривень на придбання медичного обладнання повністю для реабілітаційного центру. Тобто зараз в Мокрій Калигірці є обладнання, яке навіть є в області, і люди отримують фізіопроцедури, повні фізіопроцедури, які можна надавати на першій ланці. Наступний слайд. В минулому році також було придбано шкільний автобус, через те, що школи нам передалися, дитячі садочки також 4 дитячі садочки, і цей шкільний автобус нам просто був необхідний, через те, що свого транспорту в нас не було. Була минулого року програма «Шкільний автобус», і дякуючи обласному бюджету, це було співфінансування 50 на 50 по 840 тисяч гривень, ми придбали цей шкільний автобус, який підвозить діток до наших шкіл громади. Наступний слайд. Також було зроблено ремонт пришкільної території, дуже велика територія і вартісна територія, більше 200 тисяч гривень з місцевого бюджету. Також зроблено у Ярошівській школі утеплення фасаду. Придбано комп'ютерні класи в обидві школи і також було взято участь у проєкті і нам поставили 16 комп'ютерів від Народної Республіки, Китайської Народної Республіки, і ми поділили між нашими школами і відповідно докупили ще і забезпечили повністю наші школи комп'ютерним обладнанням. Також в минулому році відбулося будівництво дитячого майданчика в селі Суха Калигірка. Це зроблено було за кошти товариства імені Гетьмана. Повністю був спортивний майданчик, зроблений, як ви бачите, з підручних матеріалів, був дуже кольоровий, дуже гарний, і це було потрачено близько 120 тисяч спонсорських коштів. Наступний слайд. Також було проведено будівництво літньої сцени. У нас у Мокрій Калигірці є пам'ятка архітектури 18 століття, парк, сільський парк, який є дуже такою зеленим куточком і великою окрасою нашого села. Було відновлено літню сцену, яка була ще за радянських часів, і зараз у нас все це відновилося і працює. Прошу наступний слайд. Також плануємо проекти подати на ДФРР на ось до кінця жовтня, вже майже вони на виході, на виготовлення генплану громади і реконструкцію Мокрокалигірського сільського парку для розвитку екотуризму. Наступний слайд. Дякую за увагу. Ще було багато, звичайно, дрібних проєктів, які я просто не зачитувала вам, але дуже багато було чого зроблено за останні. За цей минулий рік і за цей рік. Я дякую.
Я дякую. Я дуже розраховую, що, в принципі, ми всі почули. Да? 2 роки громада. Мінімум 20 проєктів, зреалізованих власними силами. Тобто це не очікування коштів з бюджету, районного, обласного. Це, власне, ті кошти, котрі можна залучити самим. Різні програми. Для цього єдине, що треба зробити. Правильно підготувати проєкт, знайти ресурс, яким можна скористатися, і потім реалізовувати це все в своїй громаді. Це ми зараз почули.